Проба брала. Спортсменка завершила поштовх з результатом 100, сумою 185. Майстер спорту України міжнародного класу Ангеліна Ломачинська на чемпіонаті України з важкої атлетики серед чоловіків і жінок у Хмельницькому показала свій найкращий результат. В ривку порвала 85 рекорд свій особистий і в поштовху 100 нарешті теж зробила. Все якось не вдавалося, не підходив той день. Певно, сьогоднішнього дня потрібно було дочекатися. Ангеліна Ломачинська здобула першість у поштовсі і ривку серед жінок вагової категорії 55 кілограмів. Рівних важкоатлетці з Хмельниччини не було і за сумою двоборства. Вітаю! До чемпіонату Ангеліну Ломачинську підготував тренер Ярослав Заболотний. Не було зрозуміло, чи буде проводитися взагалі цей чемпіонат. Це в сьогоднішніх умовах це дуже було важко. Буквально за півтора місяці нам сказали, що буде чемпіонат України, а після того ми приїхали після чемпіонату Європи. Тобто дуже маленький термін, вона трошки віддихнула. І ми не знали просто, ми тримали себе в формі, але ми не знали, чи буде там змагання, не буде. Коли вже оголосили, це півтора місяці, теж чуть менше. І ми в такому швидкому темпі набирали. По дві тренування робили в день. Хмельниччину на чемпіонаті України з важкої атлетики представляють 28 спортсменів. Загалом за його медалі протягом 5 днів змагатимуться близько 200 атлетів із 21 області. Розраховує на вдалий виступ сьогоднішня глядачка і завтрашня учасниця чемпіонату Анна Конякіна з Умані. Думаю, ми завтра виступимо добре, наша команда виступить добре, і ми всі покажемо хороший результат. Розраховую я на вагу в ривку десь 80 кілограмів, а в толчку десь 95, можливо навіть 100, якщо пощастить. Чемпіонат України з важкої атлетики у Хмельницькому є відбірковим на наступні змагання, розповів державний тренер України Віктор Слободянюк. На наших очах формується національна збірна команда, яка буде захищати честь України на чемпіонаті світу, який відбуватиметься в грудні місяці. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.